Вітаю вас на моєму каналі. Прийшла вже на город сапати. І ось така квасоля. Один сорт вже цвіте, друга ще плететься. Такі вже кабачки. Люцерку вже викосили. Цикорій на насіння залишили. Пішов дощ, все ожило. Посходило решта квасолі. А це буряки після дощу ожили, вже вкрили землю. Того року гарні бурячки. Тільки нападає на них мушкара. Картопля вже починає цвисти. Вже така велика кукуруза, того року не дуже ворони повитягували. Підгорнули. І така гарна цибулька. Це сільського вісника виписувала. Вже така морква того року, один рядочок густіше зійшов, а два рідше, бо була суш. Посапала трошки. Цього року на горошок напала білокрилка. Кроплю і нічого не помагає. І він підсихає. Такий часничок, невеличкий. Кущівка трошки справилася. Цибуля гарна. Насіялися, ще соняшники будуть. Це такі вже кабачки. Це кавілі, через тиждень вже будуть кабачки. Ось такі маленькі має зав'язі. Листя у нього таке гарне, рабе. Під листям ще зберігається волога після дощику. Ще викосили люцерку для кроликів на сіно. Вже досапала, буду йти додому. Дякую всім за перегляд і до нової зустрічі!